Спікер парламенту Нової Зеландії вів засідання із дитиною на руках. На своїй сторінці у Твіттер чоловік написав: «Разом зі мною був віп-гість». Батько хлопчика у цей час доповідав перед депутатами, тож спікер його підміняв. Спокійно тримав малюка на руках і годував із пляшечки. Спікер вже не вперше допомагає своїм колегам. Під час виступу однієї з депутаток тримав на руках її маленьку донечку. Із 2017-го парламентарям Нової Зеландії дозволили працювати і одночасно доглядати за своїми дітьми.